Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перестрілка на кордоні з Китаєм. 5 прикордонників РФ загинуло. Китай відкрив вогонь у відповіді на постріли із території Російської Федерації з прикордонного пункту, пише телеграм-канал Топор Помсти. За його даними, росіяни понапивалися та почали вести обстріл населеного пункту Китаю. З ручних гранатометів китайські прикордонники подавили вогневі точки. Наразі інформація замовчується, проте це може бути першим сигналом розпочатих Китаєм дії щодо повної анексії території Російської Федерації. Міністерство природних ресурсів Китаю оприлюднило нову версію своєї карти світу, яка передбачає повернення використання китайських назв 8 міст і територій, окупованих Російською імперією наприкінці 19-го і на початку 20-го століття. Згідно з новою директивою Пекіна, Владивосток знову називається Хайшенвай, острів Сахалін, Куєдао, хребет Становий знову отримав китайську назву зовнішні хребети Сіньян. Оглядач О. Ханзун заявив, що в рамках нерівноправних договорів з кінця 19-го століття китайський народ втратив на користь Російської імперії та Радянського Союзу 1,7 мільйона квадратних кілометрів території, зокрема ті території, що зараз називаються російським далекосхідним регіоном, Монголію, деякі райони сучасного Киргизстану і Казахстану. За словами оглядача, повторне використання китайських назв міста Далекого Сходу нагадує китайському народу про його бажання повернути втрачені території. Починаючи з Айгунського договору 1858 року і Пекінського договору 1860 року, китайсько-російський кордон був змінений на користь Росії вздовж річок Амур і Уссурі. В результаті Китай втратив регіон, відомий зараз як зовнішня Маньчжурія, що має площу понад 1 мільйон квадратних кілометрів доступ до Японського моря. Піонтковський зауважив, що остаточне розв'язання цього питання залежить від результату контрнаступу ЗСУ. Китай вже не встигне розгорнути необхідне постачання, щоб підтримати Росії під час наступу українських сил, який розпочнеться у найближчі тижні, підкреслив публіцист. Якщо вже здійсниться інший сценарій та з'ясується, що на Україну чекає тривалий період боротьби на виснаження, тоді Китай буде дуже корисним для Росії. Мабуть, саме це обговорювалося під час зустрічі Лі Шанфу з Путіним та Шойгу, у який спосіб Китай буде підтримувати путінський режим доволі тривалий термін, припустив Піонтковський. Сценарій війни на виснаження найвигідніший для Пекіна. На думку співрозмовника, Китай має стратегічний план цілком поглинути Сибір, при цьому він хоче економічно підкорити всю Росію. А юридично він поверне собі території, які були відгорнуті за Айгунським та Пекінським договорами. Пекін заявив про це, коли публікував карту Росії з китайськими назвами населених пунктів за декілька днів до візиту Сі Цзіньпіна до Москви, відзначив опозиційний політик. І глава Китаю послідовно дотримується своєї стратегії, наголосив Андрій Піонтковський. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!